Найбільше, що треба знати наразі, це те, що будь-яка військова операція потребує умов тиші. І те, що такий ажіотаж викликає будь-яка новина з фронту, це насправді дуже неправильно наразі в умовах гібридної війни, в умовах інформаційної війни. Треба усвідомлювати, що будь-які дії, навіть якщо вони дуже надихають, вони мають провестися і мати логічне завершення. І тільки тоді вони зможуть бути результативними. Тому новина є, вона всіх надихнула. Далі треба набратися терпіння і зрозуміти правила і послідовність дій військових підрозділів. Добре, скажіть, будь ласка, як оцінюються сили супротивника, які знаходяться зараз на правобережжі? Про яку кількість взагалі йдеться мова? Сили досить потужні, ми розуміємо, що вони підтягували туди сили досить давно, збиралися з своїми військовими резервами, з військовими екіпіруваннями, технікою, з додаванням боєзапасів і так далі. Але наші попередні заходи, те, що ми називали вогневий контроль над логістикою ворога, дали свої результати, знищені склади з боєзапасом, знищені зосередження військової техніки, знищення установок протиповітряної оборони. Це все безумовно послабило ворога, але ми не плекаємо пустих надій, розуміючи, що ворог досить потужний, і навіть те, що вони десь мають моральну дестабілізацію в своїх військах, може бути використане нами на нашу користь, але ж розслаблятися ще зарано. Якщо ми говоримо про наступ, чи є якісь рекомендації українським громадянам, які знаходяться на окупованих територіях, які є в потенційно зоні зіткнення або в зоні наступу, як краще себе поводити? Так, дійсно, ми продовжуємо говорити і спілкуватися з цивільним населенням, яке перебуває на окупованій території, доносити їм головний меседж – це те, що ми не знищуємо об'єкти інфраструктури і цивільне населення своє бережемо, але дуже просимо, якщо не було такої можливості, або її зараз немає, евакуюватися з тих місць, де можуть бути активні бойові дії, знайти для себе укриття і дійсно перечекати такі потужні дії, активні дії в цьому укритті. Тому що дійсно розвиток подій досить потужний, ситуація динамічно змінюється. Коли і що буде, в який період треба ховатися або не треба, я думаю, що кожна людина свідомо для себе може вирішити. Тим більше такі досвідчені наші мужні, потужні громадяни, які перебували під окупацією тривалий час. Добре, якщо ми не можемо зараз говорити про деталі тієї операції, яка відбувається, там ширяться вже якісь повідомлення в соціальних мережах про прорив першої лінії, то давайте просто, може, охарактеризуємо, які були останні новини, з чим ми підійшли до цього дня в регіону, яким ви опікуєтесь. Основні наші сили були спрямовані безпосередньо на винищення ворога, на те, щоб знищувати склади з боєприпасами. За останні тиждень їх було знищено більше 10. На знищення командно-спостережних пунктів ворога. Це теж досить серйозно вражає морально-психологічний дух ворожого війська. Це також знищення систем протиповітряної оборони і тієї зброї далекобійної, зокрема, важкої артилерії, реактивних систем залпового вогню, якими вони намагаються тиснути на тилові регіони, обстрілюючи цивільне населення в мирних регіонах, там, де не йдуть відкриті бойові дії.